А де субтитри, блядь? Так, ну кажуть, що? По-перше, будуть колаби. Будуть колаби. 2つ目が、Tekken Shop という、新しい機能の実装になります。The second would be the Tekken Shop that's going to be added, which is a brand new feature. はい。で、3つ目が、意図しない、キャラクターの、意図しない挙動であったりとか、Так. 不具合の修正。Буде Tekken Shop. Будуть кастомки. І будуть багфікси. Багфікси і фікси балансу, але не зовсім балансу. Скоріше фікси того, як працюють деякі муви там. Так, давай подивимось, хто. Ой, Кінг! Ну да, Кінгу пизда. Ви бачили, ви сьогодні бачили цей матч. Якщо не бачили. Так, буде колаба з Uniqlo. Будуть футболочку Текена. На Кінга нацеплять. Найс. Он їх футболочки, можете побачити. О, диви які. Найс, найс. Приємні футболочки. Харада он в Tekken 8 футболочки сидить. Ікеда сидить в якійсь іншій, хуй його знає, що там намальовано. Таке як Tekken. Таке як Tekken. Так, о, там з даними з усіма. А, ні, з Tekken 1, Tekken 8. Нормально. Це Харада в такій сидить. Нормально. Це можна зараз прямо купити в Uniqlo. Окей. А, ще не можна купити. Ще не можна, скоро можна буде. Каже, в Японії вже можна. В Японії вже на наступному тижні можна буде. Зараз ще не можна. Коротше, дай. Колаба з Uniqlo. Дякуємо Uniqlo, дякуємо Tekken. Ці діла. So about the in-game collaboration regarding that, it's going to be in the Tekken Fight Lounge, in which you use your avatar and kind of walk around the area. So there's a whole kind of like a Uniqlo Tekken 8 store, I guess you could say. Так, там цілий магазин буде. Мерча. Найс. Поки вони про мерч балакають, я зараз прийду. So we actually have some footage that's taken of the in-game collaboration we have. 下に画像もあるんですが、例えば復刻コスチュームであったりとか、あとщось балакають. Кажуть, там фігурки Казуї, Джуна, Джун Казами, Джина. І Пенька, мабуть. А, і Ліроя. І Мастера Рейвена. Найс. Ну нормально, можна буде купити, коротше, фігурки Джина. Це, я так розумію, також хтось там. Це у нас Казуя, це у нас Джун, це у нас Кінг, це у нас Ліро... О, Мастер Рейвен. Рейвен, просто не Мастер Рейвен. Мастер Рейвен вже нема. А жаль. Шкода. Так. Ну так, там щось будуть доповнювати. Кожного місяця буде виходити щось для Tekken Shop. Нормально. 毎月1回とか2回とか新たな皆さんに喜んでいただけるようなアイテムを実装して運営をしていきたいなというふうに思っております。Нормальна тема. Some people might have some kind of allergic reaction when they hear shop, etc. But it's more of trying to update the game and keep it fresh with new customization items. And as you've seen what we did with Tekken 7, we tried to refresh the game and to provide a better experience overall.
rather than just trying to make money off these individual items. So the thinking is the same for Tekken 8 in that we're trying to make it a better game. Нормальна тема. And this Ну is кажуть, one of the типу, ways we от, plan to do that. у нас шоп буде не для того, щоб з вас гроші качати, а для того, щоб покращувати ваш експірієнс, ваш досвід. Окей. So again, regarding the Tekken shop, we have a short video to show you. So let's take a break from the PowerPoint and let's check out the video. Так, у нас зараз відео буде. Ну та, ось, дивись. Аватар. Xiao Yu. You take Tekken Pack. Найс, футболочки. Футболочки для чувачків. Футболочки для Мішем. Футболочки для клану Лероя. І ось для аватарів. Найс. Приємно. Приємно виглядає. Ой-ой-ой, там на Алісу є. Ой-ой-ой. Диви, яка. Подожди, там крос-комерс? Типу, ти можеш купити... Ти не можеш купити крос-комерс. Окей, тобто DLC-шки купують на окремий кожен той. На кожен окремий... скажи мені, я скажу. Аккаунт. 下旬か3月上旬のこの次のアップデートのタイミング、メンテナンスをまた入れることになるんですが、メンテナンス終了後から、アクセスをしていただけるようになります。So the next update is when this is going to be in the game, and це буде завтра. Завтра буде в грі. Завтра буде вже в грі. А хто відписався? Ясно, хто відписався. Next slide, давай. Наступна презентація. Так. Що нас тут кажуть? Ну, кажуть, що, типу, є проблемки. Та, блядь, можна мені? Є проблемки. Коротше, Аліса's follow-up to brute force attack. Це... Назад руки плюс вниз руки. Це сильна хуйня. Chain Throws реально. Chain Throws потрібно нерфити. Victor Throw Escape Window чомусь дуже довгий. Окей. そうですね。実際発売してから報告された内容に関してはこちらで検証してバグフィックス含めた修正を日々取り組んでますんで、ぜひこのハッシュタグ活用してください。So we want to thank everyone who's been sending tweets to the hashtag we had the Tekken 8 report. You know, Nakatsu Harada and all of us have been looking at your reports and updating them accordingly with stuff that's been found to be broken or unintended, etc. So thank you for that, and please continue to do that. でまあこれ注意点はあくまでやっぱりこう明らかに不具合だろうとか変にその全てにこのハッシュタグをつけて使っちゃうと重要なそのトラブルの情報が届かなくなってみんなお互いに良くないのでそこだけ気をつけてください。Короче, щось там балакають. We want you to please keep that strictly to reports of bugs or things that are broken in the game. If you flood that with certain character requests or Короче, кажуть, що пацани, є хештег в Твіттері Т8 репорт, Т8 репорт. Там нормально. Там розказують про те, що, ну, які баги і так далі. Нормально. But please separate those and you can address them to, you know, Harada, Nakatsu, myself, as always, and we'll keep an eye on that. Так, Харада і Накатсу самі дивляться ці репорти. Тегаєш їх, вони читають. Найс. Так, наступний слайд. Третій апдейт. Що буде в третьому апдейті? Pre-order! Pre-order! Pre-order, будь ласка! Так, ну у нас ОСТ, оригінальний саундтрек. Ой-ой-ой.
Кайф. I showed this off in a separate Кайф. video that I did online as well, but it gives you info on the tracks and who composed them. And what's really cool is the quite cool. You can put that on your cell phone or your PC like Nakatsu has over here. Yeah, beautiful Кайф. collection. Everyone loves Стікери я б this замовив, soundtrack, so please check it out. аби вони були. 今予約絶賛受付中で until the 26th? No, that's a different one. Okay. Yeah, so we're currently accepting pre-orders for this. So currently, get to it. はい3月の14 3月13日3月13に発売 Remember the date? It's March 13th. 個人的に待ってました。ね、タッグトーナメント2のやっぱキャラクターセレクトエイムトゥウィンが大好きなので。あとはテッケンレボリューション含めて Tekken Revolution! Сюди, сюди. Диви, які красиві. Через тиждень вже в магазинах. When we released Tekken 8 on the 26th of last month, we had the numbering titles Tekken. はいそして次 something else, but it's a traditional Japanese way that they used to kind of tie-dye the clothes. Так. So that's their main theme and their Окей. line of clothing. We're really excited. that they're Шиборі releasing Тредс, коротше, і ще буде мерч також. Футболочки, кігарумки, худі, вся діла. So we're gonna be having some videos. Круто. はいこの映像の紹介をマイケルさんがするのはちょっとあれなんですけど。Oh, I have Ще to, джинси. Та ви and the facial printing as well. You know, when Harada and I were kind of reviewing the product, we noticed they actually switched up the technology for the printing halfway through and made it. Коротше, да, там зробили принти якихось фігурок на 3D-шки. Класно, он ще Сяо Ю. Боже, коли той мерч закінчиться? 今日から予約を開始いたしました。Cute, right? So this is the first time. すげえちっちゃくて可愛い。 We'd like to have a rainer version as well. That'd be pretty cool because it just turned out so well. はい。ということで、グッズ紹介しましたが、まだ Пізем! まだありますよ。 Так, ну третій апдейт. World Tour 2024, Character Adjustments і нові фічі. Окей. Окей. Ну да, кажуть, типу, давайте репортайте все, що можна, тому що буде Tekken World Tour, треба підготуватися. まずはちょっと、テッケンワールドツアーのお話をさせてください。So we have a few other cool features to talk about in a bit, but first, let's get to the Tekken World Tour. はい、予定通り4月13日に、開幕をいたします。Так, ну і у нас Tekken World Tour, глобальні та регіональні лідерборди, глобальні та регіональні дошки пошани, сабмісії до турнірів, у нас трейлер. Кіно. В 2024-му. Tekken! Ей! Ladies and gentlemen, it is time for Tekken World Tour. Oh, break! Oh my God! Can he close? No, late punch. Hang on. He takes it. You're not taking this that easy. One more missile. Найс. Показали сраку кні. Що ще треба у житті? はい、テッケンワールドツアー、2017からかなやってますよね。ああ、はい。で、今年、はい。正式にはね、その前にちょっと違う。あ、そうですね、ありましたけど。はい、テッケンワールドツアー。Так, ну коротше, да. Буде ТВТ 2024. Будуть ласт-чанси, буде кваліфаєр. Будуть фінали. Кайф. Будуть офлайн-івенти. От регіональні лідерборди. Чекаємо, коли ФГЦ UA підпишеться з Bandai Namco. Let's go. 今シーズンに関してはオフラインのみですね。オフラインの大会のみ。あとはグローバルのリーダーボードに加えて、リージョナル地域のリーダーボードもあります。
And just to kind of go a review of Ай, коротше, що тут дивитися, one блядь? of the main points obviously is it's going to be offline. Я піду на телефоні, подивлюсь. Ну там офлайн івенти будуть, все буде круто. Hi. で、グローバルのリーダーボードについては、世界中、ワールドワイドランキングですね。はい。マスタープラスマスターチャレンジャー道場という4つできますっていうのは、これは2022年かな、に、はい、リーダーボードを採用したものが、ありましたが、今回はグローバルとは別で、リージョナルのリーダーボードもあります。So there's also going to be a regional leaderboard, which just provides you with a separate path to finals, obviously, right? So we did this back in 2022, I believe, and it's making a comeback in this current format. はい、世界を、いくつかのリージョンに分けて、その中で開催される道場大会ですね。道場イベントに、Що тут? Регіональні лідерборди. В регіональних лідербордах та все нормально. Що там показують, що будуть доджо-івенти. Норм. Сайт ось у них tekkenworldtour.com. Ось сайт. Заходьте, реєструйте свої доджо. Найс. Добренько. Сподіваюся, нас не засунуть в один регіон з Росією. Дуже сподіваюся. 根ざした大会に参加することで、ランキングを上げることができる。But as a result, the people who participate in your tournament get points not only for the global leaderboard, but then the regional leaderboard as well. So we hope that everyone will, continue to participate in your dojo events. はい。Окей, ну та. Кажуть, що зареєструйте доджо, використовуйте нашу систему, і буде кльово. So we really hope that you'll help us make the 2024 year of Tekken World Tour spectacular with a lot of amazing stories and events throughout the season, and this can only be done with the help of the players and the TOs as well. So thank you for your support for Tekken 8, and we look forward to it. はい。で、まとめになりますが、ファイナルの、これもまだ場所も、時期もアナウンスしてない、期日にアナウンスしようと思っているんですが、ファイナルに進出ためにはグローバルリーダーボードの上位、あとリージョナルリーダーボードの、Так, ну да, буде ことが、条件になりますので、おそらく、今シーズンの鉄拳ワールドツアーのファイナルは、例年よりも人数が増えるんじゃないかなと、それはそう、はい、思っております。So the Tekken World Tour Finals, I'm sure everyone is dying to know where it's going to be. Фінали, де будуть фінали? Unfortunately, we can't tell you today, so please wait for more details on that. But there'll be 2 routes to get you there if you're participating in the tour. So you have the route of going to the global leaderboards or the regional leaderboards. Either one can qualify you for that. はい。で、そういったツアーも、チョコトルさんのスポンサーがすでに決定しておりますので、例年よりも充実した内容でお届けできるんじゃないかなというふうに思っております。Also, we're excited to announce that Chipotle is going to be supporting the World Tour as well. So hopefully that helps us make it an even better experience this year. はい、道場の申請であったりとか、ツアーのエントリーに関しての、詳細の情報はまた、近日中にお知らせをいたしますので、ぜひ、公式サイトの方をご覧いただければと思います。Так, ну і коротше що, будуть регіональні доджо, скоро скажуть, коли буде ТВТ і де він буде. Заходьте на tekkenworldtour.com. Ще у нас що там, планшети, читбокси, в смысле, хітбокси і контролер, кайф. あと、それ以外の国では6月に、発売予定になっておりますので、こちらも引き続き、情報をお待ちいただければと思います。And speaking of things upcoming, there's also going to be a product we have coming out from Victrix. So you can see the sticks here, controller, a bag as well. So all these are going to be released, consecutively. So I think the first drop is starting somewhere around April, is what we have planned. Also leading through June. So please look forward to it. はい。ということで、4月に関しては、
TFT 2024の準備ということも、あって、そういった、そこに主眼を置いた、アップデートと、あと、新しい機能。 Так, ну добре. Ну і далі у нас після квітня, у нас в травні чи після травня буде наступний апдейт. І там вже буде все нормально. いろんなところ、フィードバックを受けていて、次何やろうかっていうことも考えながら進めているところなんですが、どうですかね、長瀬さん、原田さん。はい。先に。So yeah, we gotta catch up real quick. So we're just talking about, obviously the Tekken World Tour kickoff is going to be the main thing we're all looking forward to, and the updates to the game to try to get that in a good place before then. That said, as we're fixing things, I'm sure there's other features and things that you guys are wanting to have implemented into the game. So let's ask Nakatsu what he has planned. そうですね。原さんが。ちょっとコメントの流れ見て。Так, ну там коментар від Нацо і від Харади. そうですね。まずいろいろ。Окрім того, що будуть апдейти, こっちの言いたい。 ми будемо продовжувати. Хуй знає, що він сказав. 実はすごいいろいろアップデートね考えてるんだよね。で、Так, вже, щас. アップデート考えてて、もちろん Щас, その перекладач перекладає нормально. アップデートですよ。しかも大型のいろんなアップデートは考えていますと。で、まずはじゃあちょっとずつ紹介していこうか。考えてることね。そうですね。一旦訳してもらえますか。Щас, добалакають, перекладач перекладає. Unfortunately, we don't have a PowerPoint for this. У нас немає презентації для цієї хуйні, але ми помітили, що ТВТ трошечки outdated, трошечки складний, але ми будемо придумувати, що будемо робити з нашою розмовою. Maybe give you a little bit more insight into what we as a development team are thinking of adding to the game, because it's not just paid content in store, etc. We're thinking of features. 今回カスタマイズ、皆さんいろいろな工夫を、創意工夫でバリエーション豊かにそうキャラクターを彩ってくれてるんで、そのキャラクターをうまく見せてあげるように華やかに、皆さんにお披露目できるような、フォトモードっていうものをちょっと。アートディレクターがもうかなりセミプロ並みに写真が上手なので、たくさんの機能を使いやすくしたようなフォトモードっていうものをアップデートで、無料で、搭載したいと思います。Коротше, будемо робити далі апдейти, будемо далі, а от що плануємо? Плануємо додавати кастомізації. Буде фотомод. Кайф. Наш головний дизайнер, розробник фотомоду, він сам професійний фотограф. І ми будемо намагатися дати вам якомога більше можливості показати ваші витвори мистецтва. А в сторі моді зараз скажуть про сторі мод. О, Tekken 7. Tekken 7. Доскидо. 拡張しなかったじゃないですか。Да, доска. Да, なんで доска. ちょっと今回はですね、Харади то. Знаєш, що каже. のですか切なる思いで、なんとか、ストーリーモードをですね、例えばこれからキャラクターね、増えたりはするので、どっかのタイミングで、じゃあそのキャラクター、たちは、どうしてたのかとか、そういうところを Каже, メイ заєбісь ンスト буде ーリー сторі のそ мод. の裏で何が起きてたかみたいなのを含めて、 А і в старій моді можна буде あ кастомізацію れすっごいお свою? 金かかるんですけど、ちょっとそうですね。そこを拡張したいと思ってます。 А? Another one is the story mode. We for Tekken 7 we never really kind of updated that after the release. Так, в we старій know моді that будуть that's something that's апдейти. popular to fans. And it's something we really would like to do more often. It's Okay. just so expensive to create that. Дорого робити That асети, said, дорого робити нові асети, нові касцени. Але як тільки будуть додавати нових персонажів, ми будемо додавати їм якусь сторі і трошечки апдейтити. Окей. でもちろんそれはキャラクターを買ってない人でも楽しめるように
テッケン8さえ持ってれば、皆さんもちろん無料でそのストーリーの続きっていうのをちゃんと見れるような大型アップデートみたいなことで無料で提供したいなっていうふうに思ってます。 And the thinking is, you know, it'd be kind of lame to lock Ну, that і behind було for б дуже just people дивно, who якби characters. це ми закрили за So, obviously, DLC. that would be Тому, addition free of charge for everyone who owns звісно, Tekken 8 to be всі able to play. подивляться сторі епізод Де, нових персонажів. いろいろコメントも見てて、без ちょっと思ったのが、もうみんな додаткових の оплат. 僕らもね、すごい開発 Безкоштовно. 側の頭というか作り方もすごいアップデートされてるんですけど、皆さんの頭の中も少しだけアップデートしてほしいなと思うのが、もう次世代機のね開発するのものすごい開発費が、もうね鉄拳7から比べてもね とんでもないんですよ。もう何倍っていうふうにはあえて言いませんけど、すごいお金がかかってて、お金というか大変なんですよね。そう大変で、実はコスチュームも復刻コスチュームはいわゆるレガシーの復刻コスチュームは結構海外の要望がすごく多かったんですね、やってくれやってくれって。でただそれも実は日本人で結構手抜きだとか使いましたって言ってる人も使い回せないんですよ。この解像度とこのモデル高精細なモデルだと。で作り起こさなきゃいけないんですね。で実は結構手間と開発費かけているので、そういうところも含めて我々コスチュームとか頑張って、ね、そっちはもちろん有料で売るんですけど、その分を全部さっき言ったようなアップデートに回そうとしてるんですね。ストーリーとか皆さんに提供できるもので、ここにはもうすごい運営をしてずっと続けていくことと思うと、すごい我々も運営費かかるので、まあそこはちょっと我々俺ら開発は特に儲かんないもんね。儲かりはしないです。儲かるわけじゃないから俺ら本当にそこはね、ストーリーモードとかもそうですけど、ちょっとこの後も皆さんに聞いてみたいことがあって、ちょっといろいろアップデート考えてるんで、そういうところはちょっと考慮しながら英語いいですか？マイケル俺が10分で喋ってもいいOkay, I'll try to remember everything you said. Luckily, I'm not drinking tonight, so we're just talking about. We've updated the way we developed the game, obviously for Tekken 8. Так, ну кажуть, що от ми розробляли гру довго. Звісно, у нас були проблеми з менталочкою. Та ні, все нормально було, і типу зараз у нас буде новий підхід до геймдеву, такий же, як і сучасний підхід до того, як воно працює все. Tekken 8 коштував вдвічі або навіть втричі більше, ніж Tekken 7, щоб зробити його. Тут костюми, фотомод, сторі, ой, та-та, ти просто копіюєш. Але ні, асети не так працюють, ми не можемо просто взяти, перенести асети з Tekken 3 або 4 і перенести на Tekken 8. Це не так працює. Звісно, ми дещо вже зробили, і ми не будемо з вас просити їбануті ціни для цього. Все нормально. І Bandai Namco не хоче також з вас просити нереальні гроші якісь за ці асети. Ми просто хочемо підвищити якість гри, поновити її, і в нас є велика команда розробників, яким також потрібно платити їх зарплатню. Ми не просто набиваємо кишені, нам воно не треба. Звісно, треба, але не настільки. Харада каже. プラグが切断する人、これいやもうちょっと精度高く切断率を今取るようにちょっとアップデートしようと思ってるんだよね。そうです。で裏でそういうのもやってて、あとそういうチーターとかプラッガーのバンするのも、これちょっと実はバンされた人が例えばじゃあ法律に訴えてきた時にこっちがちゃんと押し返せるっていう根拠も今用意してて、でそういうことも全部今揃ったあるタイミングからそこはちゃんとやっていきますね。そこはご心配なく。はい。And so Harada was just touching on something that you all are really have a lot of interest in recently, the people who are plugging, etc. There's no perfect solution to this, but we're trying to improve it at least to make it a more accurate
disconnect ratio that's displayed on their character profiles, etc. And also, you know, obviously we want to ban these people from the game, but there's a lot of legal protections in various. Коротше, да, є, коротше, всякі чели, які там стрім шерять, аккаунт шерять, неправильно бустять, смурфлять, купляють аккаунти. Ми намагаємо їх банити, але іноді це нереально. Ми забанимо, буде бан. Бан. Отак Харада сказав. Ви бачили. そういうのでぐらいだと別にそれですぐバンされることはないから。 Коротше, Харада каже, що не всіх треба банити, але когось банить треба. Ми розуміємо, що іноді це, ну, проблема, іноді це не проблема. Іноді у вас там лаг-свічі, якісь ПК проблемні, але тих, хто постійно абузить лаг-свіч, нахуй пішли, бан, як Харада. 遊びやすい環境をぜひ提供したいと思っているので、まずそういったそのチーターだったり、その切断だったり、リーダーボードの自作行為などを目撃した場合は、そのゲーム内の通報機能を使ってぜひちゃんと見てますからね。はい、しっかり集計して閲覧してますんで、その通報を利用してほしいのが一つ。まず通報がトリガーになるんですよ。はい。でもう一つは先ほどお伝えした X 上の T8 アンダーバーレポートのハッシュタグにそういった行為をしている動画だったりプレイヤーネームとか出てると我々もその特定通報に対してのちゃんと証拠として紐付けて対処できますんで、その2つやっていただけると非常にありがたいです。And so Nakatsu was just mentioning that he would like to ask everyone for your Bun. help as well, and that you know you can currently report players online. Так, зараз можна репортити чуваків, та і можна в тому числі репортити за лаг-свіч. І ми бачимо це все і далі розглядаємо. Якщо у вас є футаж лаг-свічерів, ви можете завантажувати його в Twitter з тегом Tekken Report. Я от трошки сам пограв, каже Майкл Мюррей. Я не тільки репортую, а от я як модератор можу їх нахуй банити. 言ってる人いましたけど、コメントで本当に通報件数上から流れて僕ら見てます。見てますね。週末はここでもう全然休みなく本当に夜中でもずっとこいつとこいつとこいつなんてリスト作って実はもうあるんですよ。であるんですけどさっき言ったようにもう僕はもうちょっとね高まっちゃってもうこいつらすぐバンだと思ったんですけどさっき言ったようにある程度向こうが逆に勝手にバンされたって訴えられてもこっちはエビデンスいわゆる証拠をちゃんと提出できる形 Не всіх потрібно банити, каже Харада, щось там. なんでそのうちちゃんとバンとされていきますけどそういう対応をちゃんとしていきますのでそこはご心配なく。はい。And the Harada was just mentioning that you know we feel as strongly as you guys even on the weekend where you know chatting to each other on our І ми от тут, ну, чатимось про ці кейси, про ці проблеми. Ми розуміємо, що не всіх потрібно банити, але є цілий список людей, яких потрібно банити. Там бувають DDoS, там бувають, коротше, всілякі проблеми. Ми, звісно, розбанюємо, якщо там такий прикол. Але якщо бан. ちょっと心当たりやってる側として心当たりあるだと思った方はちゃんと見てますしあまりにもひどいとマジでバンするんで、これちゃんとマイケルさんもっと強い言葉で訳してほしいです。警告の場合もあるかもしれない。 Бачу лаг-свіч бан. 警告の場合もあるかもしれない。 Бачу лаг-свіч бан. あるかもしれないけど永久バンもЛаг-свіч бачу? Бан. От все, ну, Харада сказав, що не ясно, блядь. Ми не хочемо, типу, ми не хочемо бути якимсь уродом моральним і просто так банити людей, і потім отбанити. Ти давай просто, ну, типу, є методи, є різні методи проблем, та можемо комусь, ми напишемо в Стімі або в Текені, когось просто забанимо з Tekken 8. Це не жарт, пацани, якщо ви лаг-свічите, давайте без цього.
І も от ちろん我々もデータ上で怪しいなこいつっていうのは自分らから積極的に見つけることもしてますが、通報です。通報はとても早いです、届くのが。なので、ぜひ皆さん通報を使ってください。 Haruda is just, saying that obviously we scour the internet looking for everyone complaining about these particular people, so we have our list. But it's very important that you continue to Так, буде report these список, people, because the more you report і them, ви розумієте, що якщо чим більше репортів, тим більша варіація того, що ми розглянемо, це і буде бан. ここでね、このディレクターと僕で、А я, як гейм-директор, каже Харада, フリーのアップデートの話ですよ。 я от вас буду підтримувати в курсі того, що ми робимо і коли бан. で、でそこでちょっと皆さんに聞きたいことがあります。はい。いいよ。もう続くかなと思った。So the dev team is currently thinking of different features that you might want to update to the game. So, please Пишіть нам про те, що ви хочете побачити в грі. 例えばですけど、鉄拳7にあった、トーナメントモードってあったじゃないですか。で、あれ、実は使ってる人鉄拳7で相当限られるんだ Коротше, って в こと。 Tekken 7 ми мало прислуховувалися до фідбеку, у нас була аркадна гра. また追加しようかなと思ったんですけど、今ここでって結構前からここで話してて思ってるのは、例えば、3on3 とか 5on5 とかのチームバトルみたいな、なんか、それがじゃあ知り合い同士だけじゃなくても、なんか野良で 3on3 組めるとか、そういうちょっと、ものが増やせたら面白いなと思ってるんですけど、そういうものって皆さんどうですか？欲しいですか？欲しかったらちょっと欲しい的なコメントをもらえると。 And so, Tekken 7 had a tournament mode. Ви знаєш, в Tekken 7 був мод на турнір, але не дуже багато грали там. Тому ми думаємо якийсь інший мод. We were thinking, what about maybe a 3on3 or a 5on5 might be kind of cool. Може 3 на 3, може 5 на 5, щось Or just, прикольне. random players online. Might be kind of Не знаю, interesting щось addition. думаємо. I Щось don't know what you думаємо, guys не think. знаю, що думаємо. Ви що думаєте? Розкажіть. Chat's kind ま of あすごい going 速 faster, さ I で guess. 流れるけど。 А, сугой. で逆にじゃあ、Але якщо ち що ょっと бан. これ、ある程度ログも後で見れるんで、あと僕のツイッターとかでもいいですけど、今だったら多分ギリ間に合うと思うんで、まだ決めてないから、こんなものにしてくれ増やすんだったらっていうのあれば、これはあくまで無料の話なんで。 Каже, 5 на 5 то прикольно. ないものもあるよね。シナリオ経験値は今言ってもらう方がいいです。さすがに開発費がちゃんと Мрофли на японський. ちゃんと作るから鉄拳8しっかり売ってしっかり儲かったらその分ちゃんと皆さん還元しますんで、ぜひ、こんなものっていうのをもしさっき言った僕のね 3on3、5on5 以外で Да, каже, 5 на 5 прикольно. ツイッターで Ну, も блядь, ну So, прикольно. Harada's just saying that, Гада please let каже, us know що of some other якщо ideas that у you'd вас like є to see. будь-які ідеї, We пишіть. haven't decided the next thing that we wanna Ми ще не update yet, придумали, що as ми far as, будемо like, робити major в четвертому features. апдейті, окрім So, Major if you Feature. hurry, you can still Тому make it in time. пишіть до квітня, у Whether вас that's in час chat є. log or if you wanna, Пишіть в contact Твіттер, us пишіть в directly чат, on X. пишіть あくまで в X. 今 Не в ある Twitter, モ в ード XCOM. の改善ではなくて今ないモードですよね。 А от давай, はい ну 5 на 5 то So, yeah, I прикольно. mean, Ага. of course, Так, if you wanna see звісно, improvements in якщо ви certain things, хочете, that's щоб ми a покращили cool, наші opinion as well. наші Check ігри, for, like, new давайте features that пишіть. you'd like to see. Пишіть про нові фічі, пишіть про нові 皆さん言っ ідеї. てもらうのとあと Дякую 言 вам. うの忘れたキャラクターチューニングとか Так, character 調整と tuning. かは Пішли, 常 про に баланс やります побалакаємо. し Про баланс. 今まだプロの方々とか、でтак も中でも実はすごいこんな評価してたけど2日間やったらまた評価変わったり、今みんなも揺らいでいると思うのでもちろんそこも見てますが、キャラクター調整は随時別にわざわざアナウンスしてまで今やりませんけどそのリアルタイムにやっていきますのでそれはもうずっと年間通してあれだね、アーケードがないからみんな同時にそうね始めてるからやってるからまだみんなも分かんないとこあると思うしただ全部僕らログ取って見てますんでそこはうまく調整はしていこうと思ってますはい So, and just lastly, about the character balance, I'm sure many people feel strongly in all kinds of different ways. But please keep in mind, this is
No arcade release, it's straight to console. Everyone has their hands on the game at the same time. Так, And у всіх even будуть looking at the апдейти switch video of в один і pro той players же on the час, Tour, у всіх we're будуть able to у make всіх minor гра буде в changes один і and той же changes час on, апдейтитися. characters from day to day. І So ми не it's можемо still a little bit постійно, early ну, to типу, say one way or патчити, the other. So please keep that in тому mind. що дивимось про That's те, obviously дивимось на we're аркадну версію, keeping a дивимось на close eye on консольну that. версію, дивимось на And ПК-версію. we'll plan to, І balance the game when ми necessary, будемо control балансувати it. гру, коли можемо. Коли можемо і коли то потрібно. І Харада такий, Драгунова, блядь, нерфи. タックだとあみんなちょっとわかるかなキャラクター4体が Харада, пишуть, Харада, блядь, занерфив цього чувака, а я думаю, та хулі його нерфить. すごいタック専用の Думаю, すごい та кльовий 背景 персонаж, み ну たいな хулі його ぐらいし нерфить. かちょっとみんなの Я розумію Хараду 苦しくなっちゃって також, хулі нерфить Алису, на що ви це робите? タックモードだけそうですちょっと置いといてくんないハード依存がそうだからタックモードだけちょっと俺のツイッターにもちょっと一旦置いてそれ以外でそれ以外のテーマあ、ミュートレストに入れてないタックタックタックは今んとこ 3on3 とか 5on5 が俺と面白くできそうかなと思ってんだけどねうん So just about tag, please hold off on that. As we mentioned way back when we did tag 2, it's when you try to have 4 characters on screen at the same time. Obviously, it really limits your resources. So the stage would have to be really Та, ну pared та, down to потрібно something там that's not буде that, дивитися. immersive. So that's not really realistic at this point, at the moment. So Зараз please hold off складно, on, типу, the tag робити counts. великий баланс-патч, тому що нас ще замало даних. Харада дивиться на персонажів, дивиться там вроді нормально все. And, Наче we'll все continue to окей. do quality of life improvements І and ми other stuff будемо to робити so. QOL, ми будемо робити покращення якості гри гравцям, але... じゃあ休めないあの Да, ну Алісу нерфить треба. Yes, and I む wanted しろ to どっち mention, ともしんどいからずっと I think Ну, Аліса, вона тобі каже, помри. no one's taking a break even after the Так, game ми released, не we're still trying to беремо improve it. перерву на Pricing якийсь after doing his релізний DC and термін. series Ми as well, so. тримаємося, 本当に працюємо. したいなっていう思いはみんなあってそりゃそうですそうですね。まあみんなだって会社がいて儲かったって俺ら儲かんないのよ別に俺らは So yeah, I mean, we're just trying to say, we feel really important. We feel strongly that we want to have the best experience and the best fighting game out there. So it's not like we're resting on our laurels or anything. We hope to improve the game. And it's not like we're making money ourselves off of Tekken 8. It goes into the company. І ми не беремо ніяких грошей за Tekken 8 самі по собі. Ми вкладаємо їх, ми інвестуємо в компанію, хочемо зробити вам найкращий досвід від Текену, який ви можете отримати. Щас Харада скаже, хай. І поки у нас є гроші, поки у нас є фінансування та ваші покупки, ми будемо робити найкращу гру для вас. А, Мада. 重要な部分ですよねこれで終わりじゃないですか А, こっからа, у, はい今日メイン у. ディッシュですかね Так, головна проблема. Так, у нас майже немає PowerPoint слайдів. Давайте подивимось. やっと終わる感じですね。 Так, що буде? А. The class is over. Так, все, презентація закінчена. Лекцію закінчено. Що буде? 行きましょうか Ми годину цю хуйню дивимось. Класно. Так, Еді! Еді! Теккен! Еді! Гордо! Погнали. Сексанте. Диви, як Еді перекрасили. Чисто гігача. 持ってきましたはい今日は開発中なので実機を持ってきました。やんないよね。いやこれ多分初めてじゃないかな、鉄拳7から確かにそうですねまだ配信してないキャラクターのプレイを見せるの。確かに So it's not a trailer, but we actually У нас have the трейлера немає. on site, which we're going to be showing today. I was just saying, I don't think we've done this ever for Tekken to actually show you in progress dev build. So じゃあちょっと hope you enjoy it. じゃあまずはドキドキしますけどね見せますか？メインスクリーンまずメインスクリーンから見せましょう。メニュースクリーンここでまず1個メインメニューからいきましょうかじゃあ Let's go through the ゲーム main, 画面をはい main, お願いいたします main screen here. ほらあ Main menu. これがね皆さんほら You're so used to seeing 皆さん Kazuya, もう right? カズヤの上半身裸。お Been sick of seeing Kazuya all day long, so we decided to change it up. エディに変えておきました Eddie is now in the main menu, はいこんな感じで一応エディが and you can see from different angles. これはちゃんとゲームモデルなので実際このクオリティですはい And this is the game model, obviously, not like a pre-render or anything. Guys. It's the actual model itself. で今日はじゃあプラクティスを
そうですね、プラクティス。まあプラクティスというか、まあどういうキャラになってるかってはい簡単にねちょっと実況プラクティス紹介でエディをちょっと実際触ってみましょうか。はい。 So I believe Nakatsu is going to show us in the Так, practice Накатсу нам session потрібно. a little О, bit Накатсу нам more покажеこれでねсамого персонажа. 言いますけどОн він, он він, он він, он він, он いい він! とこエディになってたじゃすないですか。げえみんな自分の好きなキャラにしたいっていう人結構いると思うんで、そこはちょっと中津を僕もはい今後やっていきたいなと思ってます。そこは、はい当然そこは。 And Harada is saying we realize many people want to use their favorite character in the main menu, so that's something we understand. And Скоро будуть додавати мейн меню charactera. Ой, персонажів в мейн меню, щоб не тільки Мішима був. Щоб і Едді був, і Аліса була, ちょっとほら 2P і Йошик був. そうですね実際 Хто завгодно. あの Я б Йошика поставив. Йошик красивий. So I'm going to show you some of the costumes. Так, first, костюми. 'cause, there's some cool things. Перший костюм у нас чисто денсер. Денсер. で次に新しく Чисто танцювальний. まあ専用 Ой-ой, диско денсер. 見た目になって And this Чисто is his, slick back. unique costume that he has. It's brand new for Tekken 8. Пімп. はい Ним で слікбек. まあ皆さんTekken 7のエディ Так, ну і 好きだと Tekken 7. 思うので Едді з 7-го 髪型 Текену. 含めて Tekken 7コスチューム実装してます And I know I'm a huge fan of this Tekken 7 costume, but it's brought back for Tekken 8 as well. It was used all the time. はい 髪型自由にまたカスタマイズ Красиво, красиво. 変えれるので皆さんそこは Та приберіть Tekken 7, Едді. Покажіть нормального. Покажіть нормального. Покажіть Tekken 8, な Едді. ので今日はまあ Все. Гігачадік. Все. So first, we'll start off with the Ти шо? the brand new default Диви costume. який. Ти шо? でまあ次のアップデー Так, ト ну і Lord Battle з Клаудіо. あるのでちょっとクラウディを選択しますねちょっと画面をね皆さんはね大きめにして見といてほしいかな。 So there's actually a new element to the gameplay that we want to show you. So maximize your screen if you haven't done so yet, just so you can get the. Так, fine новий details. геймплей ス елемент. テージをちょっと選択します And we're gonna pick a more wide stage. Що буде? Claudio here. 新技を見せますよもちろん。はいまあ、まずちょっと、体力バーの下ヒートタイマーの横にあるアイコンが、まあ、エディと、まあ、クラウディオに表示されてると思うんですけども Вони покажуть, де спешл, а де спешл мід, а де мід? ブライアンのスネークアイといったキャラクターのパワーアップ要素を視覚化したものになります So you'll notice an icon right next to the heat gauge. This kind of signifies different things for different characters. А, In Claudio's case, it signifies the heat burst, right? Or with Brian, maybe snake eyes. こちらは А. Там елемент, он, іконка. Типу, що у нього є Whirlwind, а у цього є його хіт. А у Брайана там Snake Eyes And so показує. this is going to be included in the update end of February or early March to kind of show the abilities that each character has in the match. はい、 Прикольно. じゃあお待ちかねのエディ行ってみましょう新キャラ All right, let's get started. あ、 with で Eddie. しょ、エディ? 今回本当に、鉄拳3以来、エディもう25年以上登場してますが、新しく本当カポエイラを一から作り直すぐらいの、意気込みでキーワードは新生カポエイラっていうキーワードで、開発に取り組みました。 So you all are probably pretty familiar that Eddie's a staple of the series for about 25 years now. But one of the kind of key concepts in the development of the character this time is new capoeira. So he's his fight style. is Нова capoeira. completely revamped for this time. Нова капоїра переробили Едді. Окей. もうすごい設置感ではい。 結構 Харада каже, блядь, піздатий, ну So піздатий even the Едді. Jenga, you can see the footwork. Бач, як танцює. Just feels more like solid and Він більш, actually ну, sticking to the важкий, ground важкий than it was такий. before. はいまあважучий. 軽く見せますけど、こんな感じで、まあいろいろ。 А ну, давай. Оп, оп, ой-ой-ой. So you can see the animations have changed quite a bit. Та, анімації змінили. 実はこの鉄拳3の時に、カポエイラを始めた開発メンバー、まあ、笹森っていう、まあ、ゲヘイロっていうカポエリスタがいるんですけども、彼がカポエリスト、カポエリストとして、まあ、指導者としても16年以上やっていて、まあ、エディに最も愛がある開発メンバーがモーションアクターとして、キャプチャーしてます。 So there's kind of a unique story to this actually. There's a development member called Sasamori who Короче, я actually їбав. started Я пішов learning курити. capoeira when he saw В общем, Eddie for the один first з time, дизайнерів, коли back in побачив the day. Едді, And so he пішов actually вивчати teaches капоейру, capoeira
І він зараз уже 16 років. 16 років тренує людей в капоейрі. І він робив motion capture для нас, для Едді. Єбать, клас. Он хіт його? スリのエディを見て衝撃を受けて彼はマルセロさん。カポエロを始めて、だからエディが師匠だから。 О, на руках Едді встав. Kind of, you know, 'cause that's where he started from. Угу. で一個ずつ His teacher. Yeah. Кльово. でまず逆立ち、взагалі дуже круто. っていう技なんですけども、セブンから大きく変わった点は逆立ちの方向を見てく Але ださい。 так, я піду. セブンは Все ж таки. 相手の Побачили Едді. 後ろ見てましたが、це 前向きの кльово. 逆立ちになってます。 So if you can see the handstands changed, it was facing the other direction up until 7, but from 8, he's actually facing his opponent now. で逆立ちのまま前方向を維持して前進できるようになりました。 You can actually move forward while staying in the handstand. で前方向の逆立ちとあと後ろに避ける逆立ち、この2つが追加されて結構機動力がアップしてます。 And so you can actually kind of evade your opponents in kind of reverse direction as well. So you can see he's much more mobile than はい、で主に逆立ちは攻めの起点で、多くの新技や新連携を追加しています。 And that's kind of like one of his starting points for his offense. And he's had several new techniques added from there. Угу. Ну, декілька технік, декілька нових технік з капоейри додали. Як бачите, він може тепер на руках стояти, трошки там бахати. У нього нові анімації з танців. З танців станси. Отак. І в нього новий паверкаш і новий тенхіт комбо. Нова десятка. Нова десятка. で構えであり、おяк же 避けの штильтує. 回避としても使う構えになっていて、座りも実は前入れで Пиздак, 座りを維 блядь. 持したまま相手に近づけるようになってます。 Like a MMA fighter みたいな。はい。 So Negativa, you know, is a transition that gives you access to other techniques, but also Так, у тебе є is a good way stance to kind of like transition, evade opponents' attacks as well. і Not only в тебе that, but in також є Negativa you can now kind of low move duck, forward in оце that, ось. stance. А стенс на руках. で座りは先ほどの逆立ちが攻めの起点で、座りは Ось ти так от присів, потім став на 相手を руки, 崩すことが єбанув, якщо надо, 座りの натиснув свою абілку. So if the handstand's kind of like your starting point to your offense, Negativa, the relaxed position, is kind of like a way to open up your opponent. Ти можеш лоу-хай давати з цього low стенсу. Буде нормально. Ти трошечки відчиниш фуці для опонента. Дуже багато прикольних лоу-атак. Це, коротше, ще одна зафіна, третя зафіна в нас буде. У нас є Рейна зафіна, в нас просто зафіна є, і тепер оця ще хуйня буде. Ну, типу, low stance Едді буде третьою зафіною, а high stance Едді буде Едді. And so the power up is kind of Nakatsu's going to explain in a bit more detail, but it gives him access to the Manjingo. It's like a kind of like a spiritual capabilities, I guess you could say. А окей, це кічарджем буде вводитись, так? Нові абілки. Точніше, показ абілок. У нього буде абілка інша. У нього буде динамічна абілка. 代表的なのがこのハーボジアハイヤですね。 And so, you know, some of the thinking behind the revamping of the style was to make it even more like over the top and stand out in the dynamic animations. One of the major Динамічні анімації, одна з основних технік це ось його абілка. Там показали абілку. Оп, хіт опенер його показали, хіт ігнайтер. Там в хай? Я не побачив. Можеш дати ще раз? And this brand new move that he's doing now is kind of like using Це мід, це special mid. Phoenix Smasher for Paul. Таке ж як Phoenix Smasher у Пола. Це мідренджовий, йому треба рейндж для того, щоб її провести. Але це мід-атака, special mid. Ну, грає агресивно. Агресивно грається Едді в Tekken 8. Отак от слаш-кік зробив. Давайте поставимо стендінг блок. От. Дивись, слеш-кік, і потім одразу в стенс. І потім зі стенсу ти даєш свої міди. А потім хай. А потім лоу. Красиво, красиво.
Окей, тобто в тебе є умовно стрінга, яка буде mid, high, low. На Едді. Капоейра. Чисто по ногам поїбалу. По ногам поїбалу. Добре. Якщо що, бан. And so, since we realized that, you know, a lot of people are really attracted to Eddie. Диви, натискає без того. Просто XXX. Дуже легкий персонаж. Він просто натискає XXXXX. І все нормально. І у нього п'ятірка з цього виходить. Стрінга. От дивіться, натискаю 1, он, бачите? І нормально. Чи це 3-3-3 він нажимає? Щось нажимає, коротше. 3-3-3. Right kick. 3. Та тру, блядь, тру. Ми хотіли зробити його простим для початківців, ну коротше лакі Хлої опять. Опять за Фіна. Tekken 7 за Фіна. Нормально. Ну і все. На цьому ми закінчимо наш показ Еді. А, ні, ще у нас є ось нова фіча. Так, це паверап. Паверап вводиться чарджем якимось. Не розумію, кій-чарджем чи іншим. Ось це левел-ап, його левел 1. І в нього є паверап, і він більше б'є. Він більше б'є? У нього нові опції. О! А тобто у Алісти це буде Destructive Form, так? Без голови. ラウンド間は継続するので、ラウンド中はそのマンジンガレベルが下がることはありません。And so the level of Manzinga actually І рівень цього його паверапу, у нього він на весь раунд. Тобто ти, як в SF6, отримуєш один левел 1, отримуєш другий левел 2, напився, натанцювався і хуяриш. Окей. はい、で、こちらのレベルが0になる条件はラウンドが切り替わることです。So the only way it goes back to 0 is when you begin a new round. はい、で、Ресетається, коли новий раунд. 蹴り技と Окей. マンジンガを使って遊ぶのが今回のエディの特徴になります。 So Okay. Eddie's characteristic is really about using all these powerful kick attacks and also powering up so you can have access to those new techniques from Mazinga. はい、あとまあ遊びやすいように本当にこういった既存のビリバっていうのももともとは斜め下と両キックだった Ну тобто, якщо що, там може і покікати трошечки, може і залончити, але все посилюється цим. Після комбо ти можеш натиснути свій паверапчик красивий, красиво, та поки опонент валяється, і продовжити ресетнути свою комбу, як Йошіміцу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, це вісімка його, потім паверап. А ну покажи вісімку ще раз, лончер. It's a difficult input for newer players, right? So they changed it to just 3 LK. А, ну просто 3 LK даєш і все. Просто троєчку. От присів, дав троєчку. А ні, це інгай. Це був той. Це у нього hit engager high. Hit opener в нього high. Не engager. Hit engager не знаю, де в нього. Коротше так. Ну, для новачків хороший персонаж. Простий, змінили йому, у нього був складний інпут DF3, дали йому просто 3 замість цього. Прикольно. Його стенс є... Стенс спростили. От тепер головою б'є, диви як. Так, раз. Раз.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Там подвійний мідл, це вісімка ще одна. З бекапом, інша стрінга 8. Окей. І що тут? І також, як і з райдкіком, можна ще запустити... можна просто продовжувати райдкік мешити, і в тебе буде камбуха. Тобто у нього, по суті, фрі вісімка є. Ось раз... це хід показує. Хід? Ну, хід як хід. Куди він б'є? Типу, хіт енгейджер у нього спешл мід. Просто хіт опенер також мід. Ні, хіт енгейджер хай. І потім ти з хіта можеш комбити. Тобто у нього хіт є як комбо стартер. Like the technique he's currently showing off in which you go straight into the handstand and at the same time launching your opponent into a tornado if it hits. もう一個はその座り状態にその奇襲をかけながら、座り状態に行って崩していくようなこういった専用技が出せる。 Окей, я нічого не розумів в фреймдаті, And тому... another is kind of like the sneak attack you знаю. had from Negativa, the Так. relaxed state to kind of like sneak an attack on your opponent when they're not expecting it. High, high, low, high, low. 相手に近づきつつ Mid, high. 展開を迫るというような Ага. 新しい Нормально. のプレイスタイルが Це він просто натискає на одну кнопку. And so it really allows Eddie to kind of keep forward pressure on the opponent. Окей. And you have a variety of different attacks. Ну, типу ГБВФ. パノティなんかこういうの好きだよ踊るように戦うキャラは好きです。出る人は今すごい心配してるんだけど、皆さん心配しないでください。こういう新キャラね紹介するときはそのキャラのいいとこばかり見せますよ。で割とでもこれリアルに対戦するとね、僕がパワークラッシュとかおりゃおりゃってやってると結構そうだし、そうね。あとやっぱガードできてないタイミング多いんで、割と皆さんがその心配、はい。ゲーって言ってるとこなんて結構潰せたりするんでまああとは大丈夫です。実はそのバックダッシュ Як мені подобається, як Харада жестикулює іноді. 性能になってたりするので、あーちょっと確かにね弱くなった点ももちろんあるそういうとこもあるんですしよ。大丈夫ですよ。座りはダウン状態ではなく立ち状態になっているので、浮かせ技とかをもらったりもします。まああとあれじゃないの結局他のキャラ同様リプレイを見ながらまあ基本的にはそうですね。対策はする必要あるんですけども、まあ強くなっただけではなくちゃんとその弱点といったようなところと、まあその弱体化につながるようなところももちろんありますんで、その辺は安心してください。そうですね。So, Harada was just worried that the comments, are filled with a lot of people who are like, "Oh man, Eddie's insane. I can't wait to play him." But at the same time, people who are Ну да, в коментах багато хто пише, що ой, бля, круто Едді. А хтось пише, ой, бля, зовсім не круто Едді, знову Лакі Хлої, потрібно пустіть мене в практис пограти проти Едді. Звісно, це новий маршал артс, і, звісно, ми дуже кльово, що ввели його, і нам подобається, і вам подобається, і всі в захваті, і всі чекають. Коли буде Едді? Щас скажуть, коли буде Едді. 実装されないんで、意味ないんでやめた方がいいと思います。 Yeah, so I know you enjoy asking for other characters in the chat, but that's not how we do it. Так, подобається всім в чаті あんまやると蹴っちゃいます。 писати «дайте, блядь, нам такого-то персонажа», але ми так не працюємо. Ми от сказали, що Едді буде, Едді є. はい。 Так, хай! そうですね。今日これ PS5 の開発機でプレイをしたんですが、まあ当然 Steam の方でもはい、開発はやってまして、で、はい、ちょっとまたスライドに戻っちゃって申し訳ないんですが、はい。 Okay, so we were just showing off the PS5. Окей, ми показали Едді на PS5 з девкіту. Звісно, буде також само і на Steam, і на Xbox, але повертаємося к PowerPoint. Повертаємося до PowerPoint на секундочку. Так, давай. Оп. Ой, а це PowerPoint був, ясно, ясно. Менюшка, це PowerPoint був. О, спалились. Який девкіт, це все PowerPoint.
ゲーム Це в 終了しづらかっ записі. たので、自分もちょっと不便だなと思ってたので、メインメニューにアイコンとして追加して、すぐにゲームが終了できるように、AD 配信のタイミングにはこの機能を実装して皆さんにアップデートしようと思ってます。Oh, and just before we forget, one quality of life improvement Nakatsu made to the Steam version in particular. Так, і ще буде You know, before you QoL, had to go to the покращення. options, to then choose exit game to end the game when you want to. But he added a separate icon here. А, that тепер є says кнопка ready to виходу. exit the game, Ясно. more easily. Окей. はい。Гей. で、最後にちょっとすみません。 Так, ну і все, у нас є 今お見せした AD Season まだ Pass いつ配信するかとか、決まってない状態ではあるんですが、 Він уже входив у Deluxe та Ultimate. Якщо ви купували Season Pass, у вас є Season Pass. Ну і на цьому, мабуть, все? Чи щось вони ще покажуть? Здається, ну після Еді вже показувати нічого. Сподіваюся, вам сподобалося. І так. To those of you who have the deluxe or ultimate editions that contain the character pass. Так, за 3 дні, якщо ви передзамовляли в Делюксі та в Ультиматі Season Pass, у вас буде 3-дневний доступ до Еді заранше. Тобто, за 3 дні до того, як він релізиться, ви можете грати. Так, кльово, кльово. Не так вже й погано, знаєте. Звісно, Early Access це таке собі, але це ще означає, що пацани потестять Еді перед тим, як він викотиться в онлайн. Ну і так, якщо ви купили стандартне видання, ви можете купити Deluxe, ви можете купити апгрейд до Делюксу, і там все буде, там все буде. І в Ультиматі також все буде. Але Ультимат вже не купити, Ультимат можна було тільки передзамовити. Окей. Добре, вони продають свою гру, а я піду попалю. Паління шкодить вашому здоров'ю. 1時間半ですかね。はい、お届けしましたが、次回 А, ні, Ultimate Edition можна було купити, можна було придбати. いやなんか А це що таке? いろいろパート分けてもいいかもね。 Окей. 安田スライ Окей. ド Дякуємо вам велике за те, що прийшли подивитися. Харада он там щось жестикулює знову. Харада щось показує. Так, наступний подкаст Tekken Talk буде. Буде в березні. Харада думає, може, блядь, розбити його, щоб там от половина була PowerPoint, половина не PowerPoint. Та подивимось, як буде. これ作りたくて作ってるわけじゃないですか。 Ай, давай, суй PowerPoint, нормально буде. たくさんあるの Ну, で、 кльово ж, わかり кльово. やすいかなと思って。そうですよね、休日返上でやってくれてます。 Звісно, Хараді не подобається PowerPoint, але, ну, так треба, тому що PowerPoint це не складно. От Харада і Накацу побалакати люблять, тому я в них працюю, я в них працюю. Ну от, потрібно показувати якось, як ми розроблюємо, тому от, ну, от PowerPoint. Я не знаю, може ми придумаємо для дев-секції щось з PowerPoint, щось ще. Харада улибає, Харада посміхається, йому кльово. Так, ну, у нас буде PowerPoint менше на наступний раз. Дякую, Харада, дякую. Арігато. ただまあ次回多分 Блять, PowerPoint цей いろいろзаїбав. 新たにいろんなこともお伝えできると思いますので、 Так. まずは一旦2月下旬ないし Ну і, 3月 звісно, 上旬に Ашідо Єспортс зараз щось також скаже. まあまずはそれをお楽しみにお待ちいただければなと思います。 Харада серйозний великий. І серйозний Харада. Так, наступний апдейт. Наступний апдейт скоро. じゃあ大丈夫ですかね。伝え Вже сьогодні, мабуть, апдейт чи ない коли? ですかね。 Скоро апдейт. いや途中で І чекаємо вас в березні на наступний ток і на великий наступний апдейт. 提案ね提案の件ね、そのモード提案の件、皆さんちょっと途中から見た人は分かんないかもしれないですけど、途中で今後増やしてほしいモードとか絶対増やそうとは思ってるので、我々本当もっと予算が欲しいんだよね。
もう予算さえあれば作るからあと時間も欲しいです時間も欲しいけど、まあ、時間は俺らの時間使えばいいじゃん、もう本当にちょっとそれ皆さん協力してください、でぜひ、さっき言ってたような無料のアップデート、オンラインプラクティスから、何からどんどん入れていって、Тож апдейт до practice моду буде, апдейт до story моду, апдейт до кастомізації, そのチーム TVT 3on3、5on5 なのか、それとも皆さんが何か提案してくる何かなのかみたいなのやりたいんで、ぜひ а потім придумаємо. この番組の後でもツイッターとかでも提案してもらえれば、参考にしますんで、はい、ぜひお願いします So あともうチューニング again, も続けるからね、Harada's recapping for Так, people Харада who каже, haven't що seen the було. broadcast. Якщо ви не Obviously, бачили, буде Tekken there's a Shop, lot of stuff we'd like to, буде add to the game practice outside mode of these, update, planned additions story for mode update, February, etc. So please let us know what that is, whether that's the 3on3 that he mentioned. 3 на 3 або 5 на 5, щось придумаємо, пишіть. Tekken Report працює, можете в Твіттері на X.com писати Tekken Reporти. そうですね Будуть нові кастомізації, нові скіни, футболки, джинси, Tekken. Якщо хочете мерч, то йдіть до мерчу, будуть регіональні доджо, буде Tekken 8 TVT, Tekken World Tournament, Tekken World Tour, буде Сугой. Сугой сказав Харада, значить, Сугой. Диви, Харада, сука, достав, диви, достав, Харада тепер Мішима, Рейна, не треба, кидаємось в Хараду спічками. Ти що? Ну і так, ми подивимось на ціни, подивимось на регіональні ціни для мерча. Мерч можна купити там-то, там-то. І побачимо. Побачимось. Так, всім дякую. リクエストいただけるなんて Харада, あいろいろ Харада каже, блядь, そうなん удобно. ですよ Удобно. そうなんですよ中すぎて危ないです Найс, каже. Ну, прикольно, а. ね So Диви. Harada rode the train with his jacket. Харада в цьому в поїзді, каже, їхав. Блядь, удобно, пиздець, каже. Диви, от. Ну, кльово. He said he got caught Каже, отак от себе піднімаю просто, щоб встати отак от. За золоті вірьовки отак себе. Чи що воно таке, за куски тканини? Блядь, прикольно, каже. Вообще клас. いつに引っかかってこう立ち上がらなくなっちゃう多分レイナはお尻傷だらけなんだよ多分 So he's just speculating maybe Reina has a hard time in her daily life. Може в Рейні тяжко, може Рейні тяжко, коротше, в поїздах їздити. Може вона на велику їздить. Хтось її лапає, може, там, що ти знає, у неї, коротше, ちなみに今 їй складно вставати, вона за оці вірьовки себе піднімає. 今日原田さんそのパン Шибарі Рейна. А, та ще ці барі футболки ж будуть покрашені, красиві. So yeah, we'll just leave you with this imagination that think about Harada riding the train all the way to this studio that's not at our work location, いやだから dressed as Reina. 今日は行きだったんですけど、朝一人だけ地下鉄の駅の方で俺を見てはぁって言ってる人がいました But it's it's Japan, so no one really paid any attention to that. Так, Харада каже, Knew exactly what Reina was. Харада каже, ніхто його не впізнав в поїзді, блядь. Probably very Але, ні, один чел впізнав, коли виходив з поїзда. の方すごい似合います Рейна. Yeah, it would look good on the girls more than him probably. Так. На дівчатах, каже, буде покраще. 話は尽きないところですがはいはいね今日はこれで終わりにしてまた我々は作業に戻りましょうかそうですね Well, we've got a lot to get started on. We got to get back to work, so I think we'll. Так, end ну the все, їм broadcast потрібно on here. працювати, йти, і тому But like he said, бродкаст any kind of, завершується. reports on bugs and things like that, І please пишіть send свої it репорти, to пишіть the, свої the баг-репорти, team on пишіть that коменти, site. тому що And, це буде на Ютубі. Мабуть, я поріжу трошки, то що там, блядь, багато чого. І та, пишіть Хараді та на Tekken 8 і Tekken Game і Tekken на X.com. Пишіть нам, який PowerPoint ви чекаєте. Я от чекаю весь PowerPoint. 一見 І Харада Tekken. いらないですハッシュタグついてハッシュタグでとにかく言ってほしいんだね。宛先をわざわざ俺らにしなくていいんだよね。全然いいはい。ハッシュタグさえ So we're just mentioning you don't have to address the bugs reports to anyone in particular. Just have the hashtag, and we'll sort it out. で、ハッシュタグをつけない要望はもう僕でいいですよ。僕でいいですよ。 And for はい the requests, etc., send them to Harada or Nakatsu myself.
ミュートとブロックしてる人以外は読んでます。 He said he reads everyone that he hasn't blocked or muted, so. Так, пишіть всі, я всіх розмутав. Yep. А хто в блоці, той не пиши, тому бан. 思いますので、はいぜひ引き続きご協力お願いします。はい。 So let's make Tekken 8 the best possible game we can together. Thank you. はい。では今日はこれにて失礼いたします。ありがとうございました。はい。 Thank you, everyone. ウォッチン Take care. ありがとうございました。 Так, ну все. Це був Tekken 8 Talk. Tekken 8 Talk! З Кацухіро Харадою, Майклом Мюреєм, Накацу Ікедою та Ясуда eSports. Для вас перекладав та пиздів під руку Daverok. Дивіться це, приєднуйтесь до Fighting.ua. Ми підемо, мені через 20 хвилин дивитися та грати у фінські ігри на фінському геймдев марафоні. Дивіться YouTube, дивіться українське, дивіться Tekken, грайте в Tekken, спідраньте Tekken, що завгодно робіть з Текеном. Я поріжу це відео, воно буде на Ютубі, в чаті там ніхуя не було все одно. Все, бабак! Бабак!